Майдан закордонних справ закликає розширити санкції проти російських компаній в анексованому Криму. Про це йшлося на конференції «Окупований Крим. Зовнішня політика і політика безпеки». Вона приходить в ці хвилини у Києві. Там працює наша Олена Стецюк. Олено, вітаю. Які ще заяви лунали від учасників? Вітаю, колего. Отже, санкції проти країни-агресорки працюють, але їх слід розширювати. На цьому наголосили сьогодні у фонді «Майдан закордонних справ». Власне, Андрій Клименко, який відповідає у фонді саме за кримський напрямок, він пояснив це на прикладі судноплавства. Він каже, свідчення успіху санкцій проти Російської Федерації є те, що останнім часом зменшується кількість суден-порушників, які прямують до анексованого Криму. Якщо, власне, у 2014 році було 60% кораблів, які йшли під прапорами третіх країн, не рахуючи Російської Федерації, то нині це усього 30%. Скоротилася, власне, і географія порушників, це найбільше з них це Румунія та Греція. Але існує інша проблема. Судна без прапорів і маячків прямують до анексованого Криму, і на це також слід реагувати. Далі слухаємо пряму мову. В Чорному морі ситуація, про яку треба кричати. По ньому ходять судна, в яких немає прапору, так? І вони з вимкненим АІС, і вони порушують санкції. Так, і знаходяться в санкційних списках. Так? Тобто треба чорноморським країнам не розмовляти вже про співробітництво якесь ефемерне. Да? Треба брати, да, і вирішувати ту проблему. Бо зараз вони возять кальциновану соду, що вони будуть возити завтра і післязавтра, то велика проблема. Голова правління фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко каже, що анексований Крим несе щоразу більшу військову загрозу і слід посилювати санкції проти російських підприємств, які, власне, співпрацюють з підприємствами, розташованими на території анексованого Криму. Слухаємо далі пряму мову. Близько 150 російських підприємств, які співпрацюють або фактично організовують роботу, забезпечують роботу підприємств військово-промислового комплексу в окупованому Криму. Дуже маленька частка з них є об'єктами санкцій, і українських, і міжнародних. Весь російський ВПК може стати і повинен стати, з нашої точки зору, об'єктами українських і міжнародних санкцій. Росія дуже активно використовує можливості кримської економіки, військово-промислового сектору для розширення своєї агресивної політики в дуже широкому регіоні, фактично від Сирії до Чорного, до всієї акваторії Чорного і Азовського морів. Експерт фонду «Майдан закордонних справ» Тетяна Гучакова додала також, що в українські санкційні списки проти Російської Федерації слід додати 114 російських підприємств. В американські значно більше – це 127 російських підприємств, і в європейські санкції 144 російські підприємства. Поки що все, що встигаю повідомити вам з цього заходу у цьому випуску новин, більше буде вже у наступних. Студія.